Everybody all set? All right, Mr. President, off we go. What is the state of the war right now? Невизначеність. Мені здається, в цьому і складність. Стан не такий складний для України, як був в перші дні, перший момент війни, коли ми відчували, що ми без підтримки. Це було складно для людей. По-перше, шок, а по-друге, така психологічна демотивація, що як так може бути, як можна бути, що в сучасному світі в тебе летять ракети, вбивають людей. І це було дуже складно, але міцність людей і може навіть той фактор, що ти один, вплинуло на те, що Україна об'єдналась. Без будь-яких зайвих політичних речей, красномовств тощо. Об'єдналась, вистояла, і потім цей сигнал, який пішов у світ, в Європу, в Сполучені Штати Америки, і всі об'єдналися навколо країни. І це такий став паркан перед метою Путіна повністю знищити нас. А зараз невизначеність. Тоді було зрозуміло, ми боремось зі злом, і ми не одні, і нам буде дуже важко. Країна в 40 разів більше нас. І все, про що говорив раніше Путін, що він не хоче окуповувати Україну, все брехня. Абсолютна визначеність, що є добро, що є зло, яка наша мета, хто з нами, хто проти нас. Зараз ми сильніші на полі бою, наша армія сильніша, ніж були на початку війни, але довга війна і втомлюються всі. Невизначеність в тому, що йде розбалансування партнерів. І ми хотіли більш сильнішу позицію Сполучених Штатів Америки. А Сполучені Штати Америки, наш партнер, ми розраховуємо на Сполучені Штати, але Сполучені Штати сьогодні зайняли позицію медіатора. І я не знаю, покаже історія, покаже майбутнє, і може ця позиція і спрацює. Ми хочемо вірити, що ця позиція спрацює на те, щоб закінчити війну як можна швидше. Ми хочемо цього, ми дуже хочемо. Але у нас є різні розмови на різному рівні, і іноді в деяких питаннях ми відчуваємо невизначеність партнерів. Наша ціль абсолютно така ж прозора і зрозуміла. Ми знаємо, хто Путін, ми йому не довіряємо, ми боремось за себе, за свої права, свободи, і я все ж таки вважаю за спільні цінності з західним цивілізованим світом. Тому я і вважаю, що невизначеність іноді гірше, ніж зрозумілий сильний ворог. І хороші партнери, на кого ти розраховуєш, 100% розраховуєш. Їх може бути не 100, не 200, не 300, їх може бути кілька, але ти знаєш, хто прикриває тобі спину. Невизначеність, вона в людях. І ви запитайте наших людей. Вони дуже бояться, що Сполучені Штати змінять свою політику. І це дійсно, я вважаю, що це страшно. Для наших людей зрозуміло, ми правда на нашому боці, ми все одно пройдемо цей шлях, я впевнений, все одно війна закінчиться. Але для нас важливо, щоб вона закінчилася справедливим миром. Для того, щоб мир був справедливий, нам потрібна підтримка Америки, підтримка інших партнерів. І щоб у них не було невизначеності і не було пробачень Путіну. Does the United States have your back?
навіть в моїй цій паузі є проблема. Тому що я дуже хочу відповідати на такі запитання правдиво і швидко, що Сполучені Штати наш стратегічний, важливий, сильний партнер. А ця пауза – це сумнів. Я не сумніваюся, що люди Америки з нами. Але довга війна, забуваються багато речей, багато деталей. І я би хотів би, щоб от цей момент ми пройшли, і пауз не у мене, а у таких, як я, у громадян України і у інших в Європі. Повірте, війна в Україні, але в Європі всі бояться, що Сполучені Штати можуть віддалятися від Європи. Це безумовне рішення Сполучених Штатів. І ніхто не тисне і не буде тиснути. І це неможливо тиснути на Америку. Це дуже сильна країна. І ми поважаємо і вдячні американському народу. І я всім вдячний. Вдячний і президентам, і вдячний і Конгресу, і всім двопартійній системі. Але я просто хотів би, я би дуже хотів би не тільки знати, що Америка нас підтримує, а я б дуже хотів це відчувати. Ми б хотіли, щоб це відчуття нікуди не пішло. Can you do without the United States? Я думаю, що без Сполучених Штатів ми будемо нести багато втрат. Людських і територіальних. Можуть бути такі втрати. Ми, безумовно, без Сполучених Штатів буде складно мати саме ту ціль, бажану ціль, якнайшвидше закінчити війну і мати справедливий мир. І швидше закінчення, і справедливий мир буде складно зробити без Сполучених Штатів. Без Сполучених Штатів більше втрат. Це факт. Тому все-таки я б не хотів би розглядати такий варіант. Але це наша доля, наша земля, наше життя. Тим чи іншим шляхом ми закінчимо цю війну. Це правильно. Ми закінчимо і зробимо все, щоб мир був справедливий для нас. Немає іншого виходу. І не може бути по-іншому. What does a just peace look like to you? Сьогодні, безумовно, не втратити нашу суверенітет і нашу незалежність. А ми все одно повернемо все своє, що ми не втрачали, а русські забрали у нас. Тимчасово окупували території. І я розумію, що це велика складність, історичний виклик. Все повернеться. Бажано, щоб дипломатичним шляхом, безумовно, не хочеться втрачати людей. Повернути людей неможливо. І це безповоротні втрати, ця кількість військових, цивільних, дітей, дорослих. І в будь-якому форматі закінчення війни цей момент ніхто не пробачить. Як би не говорили дипломати, який би одяг вони на зустрічах не надягали, що б не відбувалось в майбутньому, безумовно будуть перемовини, безумовно вони будуть різні. І трьохсторонні, і двосторонні, різні формати будуть. Ми дійдемо до дипломатичного вирішення цієї війни, бо Путін не може нас окупувати. А нам не вистачає сил деокупувати все. І це зрозуміла ситуація на сьогодні. І тому дипломатична ця війна закінчиться. Ми не визнаємо території руськими, ті, які тимчасово окуповані. Вони будуть тиснути на нас і через США, і через деяких партнерів. Вони будуть хотіти, щоб ми визнали. Ми не визнаємо це. Ми повернемо, коли і як.
я не можу сьогодні сказати, але це ціль. Справедливість. Це буде, я вважаю, в кінці кінців найскладніше. Бо, як я й сказав, території повернуть люди або час. А ось втрати людські повернути не можна. Тому можна зробити тільки одне, єдине – це справедливість. Тобто хтось, вбивці, повинен за це відповідати. Це буде, думаю, найскладнішим викликом, чесно, я так вважаю. Тому що всі будуть шукати можливості із наших партнерів, можливості тих чи інших компромісів з русскими. І, безумовно, ми не можемо відпустити питання справедливості. За вбивство треба, щоб сплачували ті, хто вбивав. Це правильно. The White House has announced partial ceasefires, but they haven't taken effect. Why? Передусім, не можна вірити Путіну. Про це я говорив президенту Трампу неодноразово. Домовленості повинні бути такими, щоб у людини, яка не хоче закінчення війни, а це є Путін, і це є факт, і по результатам цього ceasefire або часткового ceasefire, по кількості порушень всього цього, ви можете чітко це підкреслити, що Путін не хоче закінчення війни. Тому з людиною, яка не хоче закінчити війни, повинні бути побудовані такі домовленості, щоб у нього була безвихідь. Якщо це ceasefire, треба домовлятись про повний ceasefire, хоча ми готові були і до часткового. І ми готові до будь-якого формату. Чому? Тому що ми бачимо, що повний ceasefire може дати можливість перейти до дипломатичного треку. Але Путін цього не хоче. Так ось, щоб був безумовний ceasefire, це єдиний формат. Безумовний ceasefire говорить, що це можна контролювати. Як? Сполучені Штати завдяки технічним можливостям своїм та партнерів Британії, Франції тощо можуть контролювати чітко зрив або не зрив припинення вогню. Повний. Якщо це буде частково, Путін завжди буде гратись над тим, що хтось вистрілив, а ми не ті дрони, а вони взяли ракети, а то були не далекобійна зброя, а вона коротка, тощо буде багато бла-бла-бла на цю тематику тощо. Тому ми і казали, що пропозиція Сполучених Штатів безумовне припинення вогню спрацює, якщо Сполучені Штати поставлять чітко таку умову, чітка кількість днів, термін часу і чітко хто моніторить. Моніторить ceasefire. Конкретно, хто це буде робити. І якщо США вже обрали для себе лідируючу роль посередника в цьому, вони, маючи всі інструменти для контролю, можуть це моніторити 100%. Putin says that a full ceasefire will require the Ukrainian military to disarm, a guarantee that Ukraine will never join NATO, and you have to go. Передусім, Путін не може нічого вимагати. І ця позиція повинна йти навіть не від нас, а від Сполучених Штатів Америки. Тому що ceasefire безумовне, в тому і сенс цього припинення вогню. Безумовне. Путін не може ставити будь-які умови нам, а ми не можемо ставити будь-які умови русським. Хоча у нас багато є умов до них, бо вони прийшли з війною на нашу землю і вони вбивають нас тут, у нас вдома. Але ми погодились, це компроміс. Це компроміс. Давайте перейдемо до дипломатії. Треба такий серйозний компроміс.
В тому, що ми навіть не будемо знати, що буде в майбутньому. Без гарантій безпеки на сьогодні, ще не розуміючи інфраструктуру, гарантій безпеки для нас. І йти на цей компроміс і Сполучені Штати Америки, що вони зробили? Сполучені Штати Америки припинили нам допомогу, заморозили її, і обмін розвідданим, знаючи, що для нас дуже боляче буде удари балістичні, не розуміючи, що йде навала ракет руських по нашим цивільним. І ми, знаючи, що це зупинено, і ми чуємо, що це умова, що воно розблокується, якщо Україна піде на безумовне припинення вогню. Що зробили ми? Ми сказали, ми йдемо на безумовне припинення вогню. І тут у мене питання, як у президента. Мені заблокували щось і сказали, йди. Інакше ми не розблокуємо. І у тебе будуть втрати і зброї, і допомоги, і розвідданих. У мене питання, що Сполучені Штати Америки зробили дзеркальне у бік русських? Іди на припинення вогню, інакше ось тобі санкційний пакет, ось я ввожу дуже сильний санкційний пакет. Але якщо бути чесними і справедливими, то нам заблокували, а потім запропонували. Руським запропонували і нічого не блокували. Тобто, коли ми говоримо про мир через силу, вибачте, виходить так, що мир через силу працює в один бік. І тільки в наш. І я вважаю, що це несправедливий підхід. І тому, на ваше запитання, чому не працює сісфаєр? Ось чому не працює. Путін ніколи не хотів закінчити війни. Путін не хотів нашої незалежності. Путін хотів нас всіх знищити. Наш суверенітет, наших людей. Не хочу говорити про красномовні слова, але тим не менш. А Сполучені Штати повинні були дати сильний крок. І ми ще на це дуже сильно надіємось. І надіємось, що будуть умови у бік Росії, а не у бік України. You seem to have a real hatred of Vladimir Putin. У Путіна 100% ненависть. Навіть не 99,9. Але це не значить, що ми не повинні працювати над тим, щоб закінчити війну як можна швидше, щоб перейти до дипломатичного треку. А як можна відноситись до людини, яка прийшла до нас, вбивала дітей? Ми зараз в бомбосховищі школи. Ми в бомбосховищі школи. Отак тепер навчаються наші діти. Ми в школі, де ці 3 дитинки загинули. Ці 3 дитини були з цієї школи. Останній удар. Як можна відноситись до Путіна? Мені здається, йому все одно, чесно кажучи, як відносяться українці до нього. І, якщо чесно, йому все одно, як до нього люди відносяться. І все. Я вважаю, що він живе в іншому світі. Абсолютно в своєму світі, в якому йому комфортно. І чим довше він в ньому, тим він звик до цього комфорту. Все. And when you see the Trump administration opening relations with Russia, having meetings with Russia, talking about business opportunities with Russia, what do you think? Я просто, може, я не така прагматична людина, але я не вважаю, що з вбивцями треба вести бізнес. Для мене не все одно, з ким вести бізнес. Я сам із бізнесу. Я прийшов із бізнесу. Для мене ніколи не було в моєму бізнесі все одно, з ким заробляти гроші. Розумієте, це, як вам сказати, це просто, може, це моє відношення. І мені не все одно, яким чином заробляти гроші. І мені не все одно, скільки людей навколо постраждає через ті чи інші контракти.
Для мене successful story of business – це не тільки коли у партнерів щось вийшло, а ще й коли навколо люди щасливі, це щось їм приносить. Коли робітники в твоєму бізнесі щасливі, вони посміхаються, вони вдячні, що вони є джерелом натхнення цих успіхів, вони відчувають себе командою. Тому для мене бізнес між Сполученими Штатами Америки і русскими, якщо чесно, це вибір Сполучених Штатів Америки. І я до цього гарно не ставлюся. Але я поважаю суверенітет Америки і суверенний вибір Сполучених Штатів. Тож я просто вважаю, що якщо у тебе сильні бізнес-відносини з русскими, які вбивають українців, я вважаю, що все-таки люди передусім. Люди – найбільша цінність. Тому мені здається, що пріоритети повинні бути в іншому виставлятись. Спочатку треба Путіна поставити на місце, а потім з ним мати ті чи інші економічні відносини. І знов-таки, якщо ви хочете. Це не ті гроші, які принесуть щастя. Can you tell an American parent what it's like to send your child to school in a bomb shelter? На сьогодні, ви знаєте, що на сьогодні для цих дітей, які йдуть в бомбосховище, вже інша стадія. Для них це щастя – бачити інших дітей. Мати соціальний простір, просто спілкуватися. Але якщо ти подивишся на ці реалії, ти зрозумієш, тобто, це діти під землею. Діти навчаються просто під землею. Вони тут під землею, тому що вони інакше, у них не буде можливості в цілому бачити дітей або навчатись. Розумієте, це великі страждання, моральні. Всі діти подорослішали. Абсолютно. У всіх дітей дорослі очі. Я вже не говорю про технічні речі, що це все одно небезпечно, що рівень освіти падає, що діти в бомбосховищах вони хворіють, більш хворіють, тому що вони повинні бути на вулиці, вони повинні бачити сонце, бачити щастя, дитинство своє бачити. Невже вони заслуговують, тільки заслужили на це через те, що їх країна бореться за виживання і бореться за те, щоб ці діти не стали русскими? Вони не хочуть, вони просто хочуть бути тими, хто вони є. Why can you not stop these missile attacks against your civilians? У нас немає систем протиповітряної оборони. У нас недостатньо цих систем. Я вдячний всім партнерам за те, що вже нам давали. Але, знаєте, я не хочу жалітися. Ми вдячні Сполученим Штатам за те, що нам надали багато всього. І ми за все дякуємо. Але коли діти гинуть під обстрілами від ракет, і дорослі, всіх жалко, всі люди. Так, мені чесно, я не розумію, чому ми не можемо домовитись про додаткові системи Петріот. Тим більше, що домовленість така на саміті в НАТО в Вашингтоні, на ювілейному саміті була. І ми так і не отримали ті додаткові системи Патріот. І особливо я поважаю вибір Сполучених Штатів Америки, але коли Сполучені Штати такі системи нам не дали або не продали, ми готові на будь-який формат. Питання не в грошах. І деякі європейські партнери, вони готові допомагати фінансово, щоб ми могли отримати відповідні системи, дороговартісні. Але Сполучені Штати кажуть, що сьогодні немає можливості. Але в цей час вони передають такі системи, наприклад, Ізраїлю. Я не про те, що Ізраїлю це не потрібно, тощо. Але, якщо ми справедливі партнери, невже не можна знайти можливість захистити Україну? Well, what are you asking the United States for? Система ППО. Ми нічого більше не просимо. Ми просимо систему ППО
пакет з новою зброєю, яка нам потрібна захистити себе, ми передавали Сполученим Штатам Америки, президенту Трампу, я по телефону і різними форматами на різному рівні ми передавали цей пакет. Ми готові купувати, ми готові купити, заплатити за цей пакет. Ми обговорювали з європейськими партнерами, які готові разом з нами фінансувати відповідні пакети. Так. So these Patriot missile systems that you're referring to cost about $1.5 billion for each system. You're talking about paying for them. You're not asking for a donation. Я сказав дуже чітко президенту Трампу, що ми можемо зробити. Є система Patriot, і у вас їх багато, і у вас є виробництво. Є кілька кроків, як захистити Україну. Крок номер 1. Одна система, яка коштує 1,5 мільярди, ми готові купити, і нам потрібно хоча б 10 систем, щоб закрити деякі міста, тільки цивільних, центри міст максимально там, де багато скупчення людей. І це 15 мільярдів. Ми готові заплатити ці 15 мільярдів, ми знайдемо ці гроші і все будемо сплачувати. Другий варіант, який я просив зараз у цієї адміністрації, і, якщо чесно, я просив і у Байдена адміністрації, не тільки у президента Трампа, я просив дуже сильно. Ми знаємо, які черги, ми знаємо, як це складно. Ми знаємо, як складно замовити системи, замовити ракети, домовитись, їх придбати або отримати як допомогу. Я просив ліцензії на виробництво. Ліцензії на виробництво систем Patriot, ліцензії на виробництво відповідних ракет до цих систем. Ми хотіли за це заплатити, мати ліцензії і тоді вже розуміти, як, в який термін ми зможемо побудувати повністю систему закриття нашого неба. Тобто варіанти є різні. Є країни, скажу вам відверто, не буду їх називати, є країни в світі, як Middle East, так і в Європі, в Азії. Є країни, які мають системи, які належать Сполученим Штатам Америки. Тобто це не обов'язково, що Сполучені Штати Америки будуть віддавати тільки те, що стоїть в Сполучених Штатах Америки. Є країни, де розташовані системи Patriot, де немає ніяких військових дій. Вони можуть їх нам передати. Ми готові були навіть отримати їх як в оренду. Розуміючи, що якщо буде якийсь виклик у тієї чи іншої країни, якщо їм знадобиться дуже швидко повернути, ми повернемо. Форматів, як це забезпечити, багато. Бажання треба і все. The U.S. has contributed about $175 billion to Ukraine over these 3 years. What would you say that the American people have gotten for that money? Передусім, ми отримали біля 100 мільярдів, реально біля 100 мільярдів, те, що ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Якісь гроші, вони йшли на транспортування тієї чи іншої техніки, і це отримували американські компанії-перевізники. Далі багато грошей із Сполучених Штатів Америки з фінансування, вони залишились в Європі. Вони фінансували ті чи інші офіси їх відповідних програм Сполучених Штатів Америки. Те, що заходило в Україну, це заходили гроші біля 67, я вже не пам'ятаю, 65-67 мільярдів. І це заходило зброєю, грошима. Ми отримали десь 35 мільярдів підтримки нашого бюджету. Ми завжди вважали, що це наша спільна боротьба, що Україна захищає наші спільні цінності, і ми захищаємо всю Європу, і тому Європа також фінансувала. І на цей момент Європа дала приблизно стільки ж грошей, скільки дали і Сполучені Штати Америки, не уступаючи Сполученим Штатам Америки. Але я можу тільки подякувати народу Сполучених Штатів Америки за
підтримку, серйозну підтримку. Так, дивіться, це найдешевший, я вважаю, варіант для Сполучених Штатів Америки – боротьба України. Тому що Україна захищала інші країни, в які Путін піде, і він хоче туди піти. І якщо він туди піде, я про це говорив, і люди повинні зрозуміти, це країни НАТО. І тоді інші країни НАТО, їм прийдеться захищати своїх союзників, бо є такі домовленості. Але вмирають сьогодні, при всій повазі до Сполучених Штатів Америки, до Європи, гинуть сьогодні українці. І тому я кажу, інші країни дають на захист своїх людей, дають нам зброю, наші люди гинуть. І наші люди захищають життя інших людей. І тому я і кажу, що це найдешевша ціна за захист. What price have your people paid in the defense of Europe and the peace of the world? Наші люди платили найбільшу ціну. Немає вищої ціни. Наші люди ми віддали всі гроші, ми віддали все, що у нас було з точки зору фінансів, ми віддали найголовніше людей. Правильніше сказати, русські забрали, тому що ніхто не хотів віддавати наших людей. 8,5 мільйонів втратили своє життя, домівки, життя. 8,5 мільйонів переїхало за кордон. Це тільки ті мільйони, які виїхали за кордон України. Бігли. Їх життя було знищено. Все, що у них було – накопичування, життя, їх діти, які в школу ходили, в університети, їх домівки – це їх власність була. І все це було. 8,5 мільйонів виїхало. Ще кілька мільйонів вимушено переміщені особи, які втратили все і залишились в Україні. Змінили одне місто на інше. Ще є мільйон людей, які змінили одне місце на Сході, на інше місце на Сході, і зараз знов повинні змінювати це місце, тому що снаряди знов долітають до їх нових громад. When President Trump called you a dictator and said that Ukraine started this war, what did you think? Ну, чесно кажучи, я про це вже говорив. Я вважаю, що, на жаль, русські наративи інформаційно перемагають в Сполучених Штатах Америки. І мені залишається тільки працювати, служити, говорити все більше і більше, робити все, щоб не дати повністю русським наративам заволодіти американською політикою. І я думаю, що це, просто це жах. Як можна бачити наші втрати, наші страждання, розуміючи, що роблять русські, і вважати, що це не вони агресори, це не вони розпочали війну. Це говорить про великий вплив інформаційної політики Росії на Америку, на політику Сполучених Штатів, на політиків Сполучених Штатів Америки. What was your goal in this most recent Oval Office meeting? Я завжди підтримував сигнал президента Трампа і ще тоді, коли він балотувався, що він хоче закінчити війну швидко. І у мене були і зустрічі, і хороші розмови, але ніхто не штовхав Америку, розуміючи, з ким ми маємо справи. Ми маємо справи з Путіним, і тому, напевно, дуже швидко закінчити війну не вийде. Але я сам наголос, що давайте це закінчимо швидко, за 24 години. Саму атмосферу цього ми підтримували, тому що ми хотіли закінчити війну, і будь-яка людина в Україні, повірте, всі вірили в те, що Трамп сильний, він прийде, він зможе закінчити швидко. Всі мої сигнали, які я хотів в овальному кабінеті, я хотів перше
всі наративи, які є русські, я хотів поговорити серйозно з президентом Трампом. Отак не може бути. Президент Трамп, сильний президент сильної країни, повинен бути на боці України. І я вважаю, що неправильно навіть, що Америка хоче бути десь посередині. Але все зайшло так, що ми відчуваємо, що Америка більш тепло розмовляє з русскими, ніж з Україною. Я вважаю, що це неправильно. І це те, що хотів донести я. Це перше. Друга історія. Я дуже хотів, щоб ми побудували спільний план закінчення війни, спільний план, наші спільні кроки, гарантії безпеки для України, партнерства зі Сполученими Штатами Америки, включаючи будь-які домовленості, але в партнерстві, поважаючи один одного і з вдячністю до Америки. Це я хотів. І ми готували прагматичну, як це люблять говорити американці, але важливо, для мене важливо, що партнерську зустріч. І все. А вийшло, як вийшло. Вийшло, ви все бачили. How did the meeting go wrong? Не знаю, мені здається, що може непорозуміння. Може є люди, які... Мені здається, в Америці є люди, які на нашому боці, а є, на жаль, які хочуть будувати відносини з русскими. І мені здається, що оцієї консолідації і консолідованої позиції немає. А вона дуже важлива. А вона важлива. І коли немає консолідованої позиції по відношенню до України або по відношенню до Росії від Сполучених Штатів, і виходять такі, розумієте, небезпечні моменти. Такі зустрічі, коли багато різних думок. І мені здається, що нам дуже важливо було мати без медіа така сама зустріч. Вона могла би бути спочатку без медіа, відверта, сказати одне одному, що не так, де ми чогось не чуємо. І все, я впевнений, що все було би вирівнялося і все би йшло правильно. Правильно, я вважаю. Але ми були в тих умовах, в яких ми були, і все. І так вийшло. At one point in the meeting, you wanted to explain to Vice President Vance your view of making a deal with Vladimir Putin. What was it that you wanted to say? Well, let me explain, Mr. President. There was a moment in the meeting in which Vice President Vance was saying you should negotiate. And you said, well, what kind of negotiations are you talking about? Because let me tell you about my experience as President Zelensky with negotiating with Vladimir Putin. Here's what you need to understand. If I may, the point you were endeavoring to make in the Oval Office was that Putin won't keep his agreements, that he's broken every agreement he's ever had with you, which is so relevant to where we are right now. Це була не перша зустріч, на якій ми розмовляли з віце-президентом. У нього була позиція, і це була не перша зустріч, коли я чув цю позицію. Позиція про те, що люди гинуть з обох боків, і русські також гинуть, і не факт, що русські почали війну. І це така, знаєте, така, як вам сказати, така лінія, яка проходить між багатьма зустрічами України і представниками Сполучених Штатів Америки, розумієте, да? Коли тобі потрібно виправдовуватись за те, що ти ніколи не робив. Тобто це зміна тональності, зміна реальності. От це правильно, зміна реальності. І я не хочу грати в ту зміну реальності, яку мені пропонують. Тобто не ми напали, раз.
Мені здається, що віце-президент, він говорить, він виправдовує якимось чином дії Путіна. І я б спробував сказати, що дивіться, тут не можна шукати щось посередині. Тут є агресор і є жертва. Руський агресор, ми жертва. Це абсолютно тверезо всі люди розуміють. Питання, як же він сказав? Питання в тому, що я йому сказав, що ви ніколи не були в Україні. Як ви можете розказувати, кого захищають тут русські? Тому що до цього були сигнали, що Путін прийшов на ці землі, які не факт, що вони належали Україні, і там люди, вони русські. І я пояснював, це не так. Він не захищав ніяких русських. Мені складно йому було пояснити всі ці деталі. Розумієте? Тобто ми по-різному бачимо в цю війну. Я знаходжусь в Україні і розумію, що відбулося. А він зовсім не розуміє. Він говорить тими самими фразами, якими до цього по телевізору говорили русські. Would you invite President Trump to Ukraine? With pleasure. Please. I always wanted very much. That's what I wanted to do also. I did it, not once. And that I always said that if you have to just, we want you to come, and I think to come and to see. You think you understand what's going on here. Okay, we respect your position. You understand. And then what was there that in different meetings, as I said, with Kellogg or with Vance, with Rubio, and everybody think that they understand. And we respect, okay, you think? Okay, be with your position. But please, before any kind of decisions, any kind of formats of negotiations, come to see people, civilians, warriors, hospitals, churches, children, destroyed or dead, wounded, or just walking in the streets. And when they said, I wanted very much them to come here, not only here, position of Russians or from other, just to hear us and to understand. It's very important. For example, when and those what was about the vice president and etc. That was all around it. It was difficult to explain in 1 minute what's going on in Ukraine. It's difficult to explain when people live in another world. They have another understanding what's going on in Ukraine. But it's okay. Come, look, and then let's move with the plan how to finish the war. You will understand with whom you have a deal. You will understand what Putin did, and we will not prepare anything. It will not be theater with preparing actors in the streets and etc. We don't do this. We don't need it. You can go exactly where you want, in any city which been under attacks, in any city which was, in the western part, where the frequency of attacks lower. In the east, you can go to the capital. And when you said that the capital is destroyed, that there are no people, and I said there also that I said, people live, people work, people fight on the battlefield. Other young people work on the streets in Kiev. There are millions of people. They just want to live. And this is a very important moment. They want to live. And they don't want just to sit in the flat or in the bomb shelters and just to show Putin that we're afraid of him. We don't afraid. We're not afraid of him. That was from the very beginning. That's what about our nation. What I said to them, just to come and to understand. And then after that, make deals, business,
economic projects, business projects, what do you want? That was my position. With these things, I came to the United States. With these things, that's all. We don't asking for money. We are inviting to Ukraine. We'll go back into Ukrainian now. I just have a couple of more questions, if I may. Так. You talk about security guarantees in any agreement. What would that look like? What are you asking for? Я хотів, щоб Трамп підтримав нас з НАТО, не йшов на поступки з Путіним. Це складна його розмова, але він така людина, він може змусити Путіна. Я вважав в НАТО простіше. Так, це складно спочатку, це буде не сприймати русські, але це чітко зрозуміло, що це гарантія безпеки для нас, історична місія людини і вклад в історію всесвітньої безпеки з боку Сполучених Штатів Америки. І залежить це виключно від позиції президента Сполучених Штатів Америки. Якщо це не так, а ми сьогодні бачимо, що це не підтримується поки що, то це повинно бути щось подібне. Something similar. А що це може бути? Ми розуміємо, передусім наша армія, яку не можна зменшувати, тому що в такій кількості вона сьогодні стримує ворога. Ми не робимо якісь операції, великі операції по деокупації. Ні, цього недостатньо. Цієї кількості недостатньо для цього. І тому найважливіше – стримувати ворога. І саме стримуванням ми займаємось. І тому та кількість, яка є, і зменшувати її не можна. Це перша наша гарантія безпеки – не зменшення армії, а підтримка її, укомплектування її, фінансування її. Друга історія – що таке закінчення війни з русскими, яким ми не віримо. І, якщо чесно, більшість світу не вірить. І тому питання військового контингенту, присутності військового контингенту на території України, в морі, в небі, на землі, тих чи інших країн, це дає можливість не для того, щоб вони воювали. Безумовно, це може статися тільки тоді, коли буде ceasefire, коли буде припинення вогню. Тільки після цього, в тому чи іншому форматі. Але присутність цих людей дає гарантію, що Путін не наважиться йти війною проти України. Не наважиться. Принаймні зменшуємо цей ризик такою присутністю. So an international force of peacekeeping troops, would the United States, in your view, be part of that? Дивіться, ми сприймаємо Сполучені Штати як нашого стратегічного партнера. Ми тільки так до цього відносимось, і навіть ті непорозуміння, я вважаю, що це деталі, але в загальному сенсі у нас є розуміння, що ми стратегічні партнери, Україна і Америка. Тому ми хочемо Америку обов'язково серед таких країн. В тому чи іншому виді. Це може бути, як я казав, це як всі хочуть, backstop of America. Тобто може бути контингент, і Америка може показати, що вони захищають небо, це може бути ППО і літаки, не обов'язково boots on the ground. Тобто питання, що це союзницькі війська, хтось на землі, як я сказав, хтось в небі, хтось на морі. Показати це союзництво – це важливий сигнал для України, що це гарантії безпеки, і для русських, що дивись, всі тут знаходяться, щоб підтримати Україну. І не можна повторювати трагедію і починати знов ще одну війну. Scott, I'm very sorry. President has been very generous with his time, but we really need to finish. Please, one last question. Yes, the last one. Last one, and let me set it up with this idea. There are Americans, many today, who are saying to themselves, what does this war have to do with me? There's an answer to that question.
So let me just set up the question very simply this way. In your view, what is at stake in this moment? Безпека світу безумовна. Північні корейці вже воюють проти нас в цій війні. 2 дні назад ми взяли в полон китайських військових. І сотні китайців ми вже знайшли з їх паспортами, з їх присутністю вже на території України. Іран, Північна Корея, Китай. 3 країни вже залучені в цю війну. І будуть залучені інші. Або будуть залучені більше військ цих країн, якщо цю війну не зупинити. В цій війні сьогодні є інтересанти. На цьому почали заробляти північнокорейці, китайці, іранці. А коли війна йде і витрачаються мільярди, а Путін витратив 1 трильйон вже грошей на 3 роки війни, більше 1 трильйону доларів на цю війну, то і вже і ці країни не будуть хотіти зупинятися. Все це гроші. З цього всього хтось заробляє. У Путіна сьогодні заводи працюють на 100% рівні. Він мілітаризується. Під ризиком вся Європа. У Путіна вже виробляється стільки ж зброї, скільки в усій Європі. У Путіна амбіція захопити нас. Але знають всі в світі. Просто всі знають війну і історичні війни. Якщо ми не витримаємо, він піде далі. Знов-таки, не просто гучні слова. Питання не в тому, що у нього амбіції Російської імперії і повернути багато країн, які сьогодні в НАТО, повернутись туди. А ще є важливий нюанс. Війна – це великі гроші і великий бізнес. І всі його заводи, які працюють, і всі ті люди, які заробляють гроші. Він не зможе це зупинити. Просто не зможе це зупинити. Їм потрібно йти далі, більше виробляти, більше витрачати, знов виробляти, і йти. Так завжди розвиваються війни. Просто завжди. Утримати Україну, розбити, якщо йому вдасться, якщо від нас відвернуться партнери, якщо йому вдасться нас розбити, ви знаєте, що таке утримати таку країну, як ми? Він збільшить свою армію в 2 рази. Як потім він її буде годувати? Як він буде годувати солдата свого? Як він буде годувати своїх генералів, які всі заробляють шалені гроші на цій війні з цих заводів? Йому прийдеться продовжувати війну. І він буде це робити. І це вже буде залежати не від нього. Хоче він цього або не хоче. Це наслідки будь-якої тривалої війни. Я вважаю, що це ризик для всіх. Передусім для безпеки Європи. А Європа – це більшість країн НАТО. А більшість країн НАТО – значить це участь Сполучених Штатів. Значить, Сполучені Штати будуть брати участь в цій війні. І я вважаю, що це і є світова війна. З урахуванням всього того, що я вже сказав, і з урахуванням того, що зараз відбувається в відносинах Сполучених Штатів з Іраном, і те, що на Middle East, і всі ті ризики, я вважаю, що саме такий ризик є. A risk to the world. Yes. Для всього світу. Не буде безпечного місця. Просто не буде безпечного місця для людей. Thank you, Mr. President. Thank you very much. I'm very grateful to you, sir. And Thank I you wish so you much. all the luck in the world. Thank you so much. Thank you. Thank you so much.